Пан Сергій мешкає в злощасному 6-му будинку на Вокзальній. Пригадує, різко почув себе зле проти ночі на 17 листопада. З'явилися ознаки розладу травлення, головні болі. Врешті подруга Сергія втратила свідомість. Вечером дуже сильно боліла голова. Погода, може бути, все таке. В общем, лягли спати. Ночью вона проснулася від сильної головної болі. Говорить, я пойду і сужу за таблеткою. І вона буквально через 7 метрів вона упала в обморок. Розбила бровь. І я, коли побіжав к ній, мені теж стало дуже плохо. Я не потеряв сознання, але я буквально ляг на пол. Потому что состояние было очень слабое. В общем, мы не понимали, что происходит, потому что никакие обезболивающие, никакие там препараты головной боли, они не помогали, то есть ничего не менялось. Не менялось. Симптоми отруєння мешканці квартири відчували аж до моменту відключення котла. Схожі історії розповідають інші жильці дому. В сусідньому під'їзді мешкає родина із двома дітьми. Погіршення стану здоров'я теж помітили тиждень тому. В ту суботу, з суботи на воскресенье, стало... Ребенок очень сильно заплакал, как никогда не плакал. Я вскочила и потеряла сознание. Вот. И следом вскочил муж. Соответственно, он тоже присел, потому что сильная головная боль. Вот. Мы все думали, что это отравление. За ночь я потеряла сознание 4 рази, в итоге состояние все хуже і хуже. Про те, що мешканці травляться чадним газом, розповідає пані Олена. Працівники котельної, виявляється, знали і мовчали. Спустились в печное отделение, там, где котельно, спросили, вот вы не чувствуете какой-то запах? Человек нам открыто сказал, что это, так это ж угарный газ. Я говорю, ну так как вы там находитесь? На что он сказал? Так он же поднимается вверх. Соответственно, он поднимается к нам в квартиры, в которые, ну, то есть он это знал, он сказал, что он заявку давал, что печка коптит. Вот, но ему сказали пока ничего не предпринимать. Мы вызвали 104, приехала газовая служба. Только зайдя порог квартиры, они сразу выскочили, потому что сказали, открывайте быстро окна и выходите на улицу, это очень опасно. Специалисты наши, которые выехали на место, приборным методом это зафиксировали, подтвердили. И в связи с этим было выполнено отключение подачи газа по котельной, которая отапливает данный дом. 23 листопада аварійний котел врешті відключили. В результаті 9 будинків залишилися без опалення. А котел, кажуть мешканці Вокзальної, давно несправний. Могу сказати вам так, що ця котельна працювала всю життя плохо. В 6-му домі було завжди дуже жарко, тому що там грели, топили на дровах, на углі, вот такое. Як тільки газ дали, може бути, у них тепло. В цих домах завжди було холодно. Ми завжди воювали з цією котельною. 25 листопада виявляти і усувати неполадки приїхали пічники і тепловики. Працівники служб на присутність знімальної групи відреагували агресивно. Буцімто наявність камер та мікрофону заважає їм працювати. Ми знімаємо роботу. Ми маємо... Чого? А в чому? В чому проблема? Подождите, знімайте от це, що говорить. Знімайте. Що вона говорить? Преси не буде, я не буду робити. Що за діла? Пічника Олександра камери не налякали. Він один із тих, хто перевіряв квартири перед запуском. Причин витоку, на його думку, може бути забагато. Одна з них – несправність котла, а саме димоходу, що проходить через квартири. Може бути пов'язана тріщина в шахті димоходної котельної, тобто, ну, десь в конструкції дому через тріщину проходить. Тобто у людей квартири загерметизовані абсолютно. Некоторі включають витяжки всі принудительні. Включили вытяжку, через щель, естественно, она начала затягивать. Ну, то есть вариантов может много быть. Сейчас мы еще стояк дойдем до 5-го, то есть может там что-то выясним все-таки. Потом на крышу полезем, ну, то есть будем уже разбираться. На пробний запуск котла, за словами пічників, мусив навідатись головний інженер комунального підприємства «Жилсервіс-2». Нібито це питання в його підпорядкуванні. Я позвонила главному інженеру. Сказали, сейчас кто-то прийде. Ну, а що я можу з ними зробити? Втім, за годину стало відомо, що той приїжджати не планує. Запускати опалення почали без нього. Із услышаних розмов від пічної служби і теплоенерго, ми так розуміємо, що той котел, який вони намагаються запустити, він в трещинах, або він... Аварійний. В общем, так, він аварійний. І його намагаються устранити, його намагаються як-то ці трещини зробити герметичними, заклеїти, замазати, там, я не знаю. І тоді вони будуть намагатися запустити отоплення. Як нам стало відомо, станом на 16-ту годину котел запустили. І заступник директора комунального підприємства «Теплоенерго» запевняє, що причину знайшли.
на третьем этаже там колонка, больше ЦО единицы, неправильно подсоединена в канал. И оно давало там запах, вот этот пугар шел. Сильный. Ну, так, что там занимаются с этим товарищем. Нас вообще не нашли. Акты обследовали печники, нормально, герметизацию проверили, нормально. Так що котельня сейчас работает в режимі. Отруєні мешканці планують встановити датчики чадного газу і колективно звертатись до міських управлінців. Зараз міркують, чи не подати до суду. Дев'ятий канал слідкуватиме за подальшим розвитком подій. Кирило Бережний, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.